Придніпровська ТЕС вкотре змушує про себе говорити. Цього разу станція не встановила електрофільтр і таким чином порушила свої екологічні зобов'язання. У цьому переконані активісти ініціативної групи «Сейв Дніпро». Встановлення подібного обладнання на 10-й енергоблок станції мало б розвантажити систему та значно зменшити викиди у повітря. Що означає екологічна модернізація для міста і станції? На цю тему сьогодні поговоримо із гостями нашої студії. Учасники ініціативної групи «Сейв Дніпро» Ірина Черниш та Павло Ткаченко. Доброго вечора нашим гостям. Тож, головна проблема, заради якої зібралася ваша ініціативна група, це робота Придніпровської ТЕС. Це найбільше головний забруднювач нашої області. Про яку шкоду взагалі йдеться і чим вона небезпечна? Ну, насамперед, так і є, але це забруднювач промислової нашого міста головний. Він продукує майже 80% промислового забруднення. І, звичайно, тому, коли ми збирались, головною ціллю нашої групи саме стала вимога до екологічної модернізації цього забруднювача, яка, власне, повинна була б відбутися ще раніше і згідно інвестиційних зобов'язань ще з 1 січня 2015 року, але цього не сталося. Потім була наступна дата згідно дозвільних документів 1 січня 2017 року, але це також не відбулось. І ось коли ми зібрались і зрозуміли, що нам потрібно виступати більш жорстко як громадськості і заявляти про те, що ми більше не будемо терпіти такі перенесення строків і таке інше, ми прийняли участь в процедурі оцінки впливу на довкілля. Це нова європейська процедура, яка працює з минулого грудня 2017 року. І, власне, завдяки таким зусиллям, це була досить велика кампанія, і були акції прямої дії під головним офісом ДТЕК, і приймали участь в засіданні профільного комітету Верховної Ради України. І, власне, були досить такі суттєві і важкі перемовини в Міністерстві екології з головним топ-менеджментом компанії ДТЕК, з представниками екологічного департаменту ДТЕКу. І, власне, після громадських обговорень, громадських слухань, які відбулися на території нашого міста, громада висунула свої вимоги, і серед яких були в тому числі встановлення електрофільтрів, які повинні знизити навантаження на забруднення повітря нашого міста і довести зменшення пилу до європейських нормативів. На жаль, на сьогодні Придніпровська ТЕС – єдина станція в Європі, така немодернізована і єдина, яка знаходиться в території міста Мільйонника. Тому ми навіть не в Україні, а в Європі. Так, так. Ну, аби глядачі ви розуміли, це такі станції, вони давно вже з 80-х-90-х років минулого століття в Європі оснащені електрофільтрами, сірко- та азотоочисним обладнанням. Це достатньо дороговартісне обладнання, але європейці, розуміючи вплив і шкоду, яке завдає таке забруднення повітря, вони виділили кошти і встановили на своїх підприємствах таке обладнання. Ми сьогодні ще чекаємо тільки на впровадження електрофільтрів, які навіть на українських станціях вже давно є, але наша Придніпровська ТЕС, так сталося, що вона не оснащена, тільки два енергоблоки, 9 і 11, які переважно не працюють сьогодні, тому що 11-й енергоблок – це антрацитове вугілля, а сьогодні пріоритетним в Україні є саме газове вугілля, тому працюють 7-й та 8-й енергоблоки, на яких встановлено старе очисне обладнання ще середини минулого століття. Це мокрі скрубери, які не очищують ні пил до нормальних людських нормативів, так, аби було комфортно жити в сучасному місті. І, звичайно, це сірка і азот, ну, це окрема тема, яка достатньо проблемна сьогодні в Україні взагалі. І тому серед тих вимог, які передбачені висновком про оцінку впливу на довкілля, який став фінальним документом цих громадських обговорень, були також встановлені цих електрофільтрів. І сьогодні, власне, 1 січня 2019 року повинен був запрацювати перший електрофільтр на 10-му енергоблоці. Звичайно, ми чекали цього
його досить терплячим, розуміли, що це обладнання, яке будується, і воно велике, і тому ми чекали і, власне, не дочекалися, тому що станція наприкінці минулого року розмістила на своїй сторінці в соціальній мережі повідомлення, що їй потрібно ще час для побудови такого електрофільтру. Скільки часу потребують? Ну, до кінця февраля. Так, згідно останніх. Тобто до кінця лютого вони можуть встановити, да? Вони мали встановити це до кінця минулого року, але вони стверджують, що їм потрібно до 28 грудня ще час. Це законно? Вони можуть взяти такий термін? І, власне, що є проблемою, чого ми сьогодні піднімаємо питання, тому що це грубе порушення низки законів і, власне, закону про оцінку впливу на довкілля, який є новим, який є пріоритетним. І процедура оцінки впливу на довкілля Придніпровської ТЕС, вона є першою серед великих промислових забруднювачів, і на цю процедуру проходження цієї екологічної модернізації сьогодні дивиться вся країна, всі забруднювачі, які сьогодні в реєстрі близько 2000 записів розпочатих процедур. І ми розуміємо, що якщо перший великий учасник таких процедур проігнорує вимоги законодавства, це стане практикою. І законом передбачена не тільки адміністративна відповідальність, а також кримінальна відповідальність. І, звичайно, що може бути порушнику у такому разі? По-перше, за законом. Так, по-перше, це штрафи. Якщо казати про адміністративну відповідальність, це можуть бути штрафи. Суттєві? Різні є. Ви розумієте, що окрім порушення закону оцінки впливу на довкілля, вони ще порушили свої дозвільні документи, дозволи на викиди, де передбачена також ця модернізація. І є, наприклад, там 9 стаття закону ОВД, яка передбачається в кримінальному кодексі там 91/5 статтею кримінального кодексу, і там передбачено до 3 років ув'язнення. Тобто, все буде вирішувати той орган, який розглядає. Буде розглядати. Так. А якщо казати про, наприклад, порушення закону про охорону атмосферного повітря, то там передбачені адміністративні штрафи. І навіть якщо вони не супербольші, незначительні, то потрібні прецеденти. Так же, як і виконання своїх обов'язків, це теж буде прецедент. Це складно, мабуть, складно виявити і довести, складно, що вони винні в нашій системі. Є срок, є 1 января 2019 року, який вони самі собі встановили. Вони самі вийшли по процедурі ОВД, коли з'явився висновок ОВД, там були чітко прописані сроки. Його прописувала не общественность, его прописывал не Министерство экологии, его прописало предприятие. Они сами определили, что им нужно время до 1 января, чтобы перевести 10-й энергоблок на газовую марку угля, потому что сейчас антрацитовый газовый уголь недоступен, а также установить электрофильтр. А в мене таке питання. Ви сказали, що ми єдині в Україні і в Європі. А чому так сталося, що сьогодні 21 століття, що сьогодні вже Новий рік і Дніпро так відстає? А наскільки я пам'ятаю, що коли строїли цей ТЕС, то потрібно було успіти к определеному сроку. А по плану воно повинно було строїтися далі по ріці, в сторону Запорожжя. По-моєму, кілометрів 40. Что-то такое. Недовыканалось что-то. План был четко там установить, но для того, чтобы построить там нужно было выкопать огромное золошлако, огромный котлован для хранения отходов. Это золошлаки, которые хранятся в Балке Западной и в Приднепровске. А потом подумали, что чтобы построить быстрее, перенесем ближе к городу и перекроем русло реки Шиянка. И получается, что они реку Шиянка построили две дамбы, і туди складають тепер золошлаки. Так. Чому відбувається, що на сьогодні, звичайно, на середину минулого століття те, що будувалось, Придніпровська ТЕС була однією з найпотужніших
тоді, коли вона побудувалась, вона була однією з найпотужніших європейських станцій. І наступні станції, наприклад, Запорізька, вона будувалась вже тими самими енергетиками, але з впровадженням більше нових технологій. І тут питання до того, чому вона не модернізувалася протягом експлуатації. І компанія ДТЕК, яка є сьогодні власником цієї станції, вона придбала її в 2013 році. І саме тоді вона взяла зобов'язання, і це було умовами продажу пакету акцій 25%. Тобто вони не виконують до сьогодні так, ці зобов'язання. І тут питання до держави, до представників контроль відповідних. Так, чому допущено так, аби мільйони місто було в заручниках у підприємства, яке систематично не виконує зобов'язання екологічні і продовжує забруднювати. Так, звичайно, так, є певні енергетичні зобов'язання, певні економічні проблеми, війна у державі, але це не має стати індульгенцією для забруднення. Це бізнес, вони ведуть вони мають виконувати. Абсолютно вірно. Тому громада має казати своє слово, держава має і, власне, органи місцевого самоврядування мають підтримувати цей соціальний запит і контролювати. Я зрозуміла, на завершення, ми чекаємо 28 лютого, які перспективи? Цього питання. Власне, ми не просто чекаємо, тому що ми не будемо миритися з такою ситуацією, тому ми написали відповідні звернення до Міністерства екології, екологічної інспекції, ми написали заяву про злочин до прокуратури, до органів контролю з вимогою провести розслідування і притягнути до відповідальності, якщо буде про порушення термінів. Звичайно, так, про порушення законодавства українського. Ну, а паралельно, звичайно, час сплине. І публічну діяльність далі будемо давити публічно, тому що це єдиний наш спосіб впливання на підприємство. Якщо 28 липня вони ще один термін відстрочать. Я перепрошую, лютого. Ви розумієте, вже порушено. І, власне, 28 лютого воно ніде не зафіксоване. Немає жодного документа, яким би було передбачено, що це 28 лютого має. Тому порушення вже є. І далі слово за Міністерством екології, який, власне, контролює і етапи проходження цієї процедури оцінки впливу на довкілля, і правоохоронних органів, які контролюють виконання законів в нашій державі. Так, зрозуміло, на сьогодні все. Дякуємо за роз'яснення і за візит до нашої студії. На все добре.